Мої вітання всім. Про найголовніші події станом на 7 грудня дізнаєтеся сьогодні у головному інформаційному підсумку доби. Тож далі про таке. Акциз на пальне, надходження до місцевих бюджетів, ухвалені рішення, обласна сесія, урочисті заходи, відзначення кращих, земельні сутички, чи є справедливість, випробування на міцність, горезвісна об'їзна, День захисника вітчизни, урочисті заходи, сезон відкрито, гірськолижний відпочинок, свято поетеси, пам'ять про Софію Малельо. Через нелегальну реалізацію пальномастильних матеріалів місцеві бюджети по Україні втратили щонайменше 2 мільярди додаткових надходжень. Якщо ж цю схему вдасться зламати, то ці кошти розподілять до скарбниць міст, сіл, об'єднаних громад. Про це заявив прем'єр Гройсман. Яка ситуація із надходженнями від акцизу на пальне на прикладі окремих сіл Мукачівщини у сюжеті? Із початком 2016 року акцизний податок від продажу бензину та дизпалива надходить у бюджет тих населених пунктів, на території яких знаходяться автозаправні станції. Міста та села, на території яких знаходяться АЗС, протягом 2016 року змогли покращити інфраструктуру, відремонтувати дороги, спрямувати фінанси на потреби для власного розвитку. У Мукачівському районі таким розподілом задоволений сільський голова Великих Лучок. Каже, відремонтували дороги, спрямували кошти на розвиток села. Підтримують свою колегу в Івановецькій сільській раді Мукачівського району. Тут дороги в ідеальному стані. Село змінюється на очах. В Іванівцях цього ж Мукачівського району зовсім інша картина. Дороги тут практично ідеальні, коштів вистачає, загалом село активно розвивається. Сусіднє село Ракошино. Тут на території сільради немає жодної АЗС. Люди констатують факт той, що бачать. Бачать, як в одних сільських радах дороги утримуються, дороги робляться, і вже навіть не то, що до нову будову, а прокладуються асфальтові дороги туди, де в перспективі будуть виділятися земельні ділянки під будівництво. Це сплошний асфальт ложиться, а ми не можемо в той час заплатити 3-4 дирки на своїх дорогах. У той же час ситуація із наповненням місцевих бюджетів, особливо тих сіл, які не мають доходів від підакцизних товарів, сягнула критичного рівня. Навіть питання доріг у багатотисячному Ракошині чи не найголовніша проблема. Паспорту села на території Ракошинської сільської ради є 52 вулиці, 52 дороги. З них дорогами я би назвав 3-4 вулиці, що ще можна назвати, язик повертається, назвати дорогами. Чому так склалося, питання, як каже сільський голова, на яке він не може дати відповіді? Я не готовий відповідати перед своїми односельчанами, чому так склалося, що на сьогодні ми не отримуємо жодної копійки з акцизного збору за бензин чи за солярку. Адже так прийнятий закон, ми з цим нічого не вдіємо. Ми не можемо змінити законодавство. Але його слід змінювати там, в Києві. Тому що на сьогодні ми бачимо ситуацію, коли згідно чинного законодавства, яке діє сьогодні, дороги можуть утримуватися за рахунок коштів від акцизного збору, який йде в бюджети органів місцевого самоврядування, на території яких розташовані заправочні станції. Цілий ряд населених пунктів, у тому числі і на Закарпатті, не мають коштів навіть на першочергові видатки. Тим часом окремі ділки, які працюють на ринку пальномастильних матеріалів, намагаються обійти закон та уникнути сплати акцизу. Закуповують нафтопродукти гуртом та відкривають нелегальні заправні станції. Пальне, яке вони реалізовують, не йде через офіційну мережу АЗС та не оподатковується. На цьому питанні акцентував і прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час виступу у Верховній Раді України 6 грудня. Коли ми ввели акциз, який зараховується в бюджети місцеві, заправки на місцях почали відрізати пістолети, як заправочні, і почали менше платити в бюджет місцевих громад. А далі на рахунок цього почали з'являтися нелегальні заправки в країні, в яких бензин коштує і паливо дешевше, тому що вони уникають від сплати відповідного акцизу. Через появу нелегальних АЗС почали суттєво зменшуватися надходження до місцевих бюджетів. Прем'єр-міністр запропонував, аби 5% акцизного збору на пальне сплачували і виробники, і імпортери, які завозять нафтопродукти з-за кордону. Ми пропонуємо, щоб 5% сплачували всі. І хто виробляє 100%, і хто імпортує 100%. Далі ми це акумулюємо в центральному бюджеті і автоматично, підкреслюю, запишіть цю формулу самі, я її погоджуюсь з нею, автоматично розміщуємо в кожен бюджет
міста, села, селища, об'єднаної громади. Володимир Гройсман прогнозує, що таким чином вдасться уникнути нелегального продажу пального. Від цього місцеві бюджети вже втратили щонайменше 2 мільярди додаткових надходжень. Якщо цю систему вдасться зламати, то кошти розподілять до скарбниць міст, сіл, об'єднаних громад. На тому, що система надходжень до місцевих бюджетів за рахунок акцизу на пальне має бути змінена, наголосив і народний депутат України Василь Петьовка. Адже розподіл акцизних надходжень мав би відбуватися пропорційно до кількості населення, яке проживає у тому чи іншому населеному пункті. Ні в якому разі не можна дозволяти, аби розвивалися лише ті міста чи села, які мають на своїй території АЗС, і які за рахунок сплати акцизного збору за нафтопродукти отримують великі надходження до бюджетів. У той же час більшість інших населених пунктів ледь зводять кінці з кінцями, не маючи коштів навіть на найнеобхідніші потреби. У парламенті підтримали підвищення мінімальної зарплати до 3200. За таке рішення вчора на сесії Верховної Ради проголосували 227 депутатів. Саме цей законопроект створює умови для підвищення із 1 січня 2017 року розміру мінімальної заробітної плати вдвічі. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться, що у бюджетній сфері мінімальна тарифна ставка, посадовий оклад визначатиметься урядом. За словами урядовців, окрім зарплати, з нового року підвищаться і пенсії. Спершу на 10%, однак у майбутньому, коли пенсійний фонд буде збалансованіший, пенсії зростатимуть більше, обіцяє прем'єр. Зміни до обласного бюджету на 2016 рік, спрощена система отримання коштів від програми «Турбота», а також звернення до Верховної Ради щодо недопущення відміни мораторію на вивіз лісу-кругляка за кордон. Ці та інші питання розглядали сьогодні на другому пленарному засіданні 5-ї сесії Закарпатської обласної ради. Під час засідання депутати були одностайні майже у всіх питаннях порядку денного. За перебігом подій у сесійній залі спостерігали наші кореспонденти, які розкажуть більше. Друге пленарне засідання 5-ї сесії Закарпатської обласної ради розпочалося із звіту очільника обласної ради Михайла Рівіса. Голова виокремив основні напрямки роботи в році, що минув, як виконавчого апарату, так і обласної ради в цілому. Можу з чистою совістю сказати, що об'єднання навколо не голови ради, а навколо суспільних питань відбулося, тому що майже 90 питань, які виносилися у сесійний зал, підтримувалися усіма фракціями, більшістю голосів у залі. Обласні обранці внесли зміни та доповнення до програми «Турбота», покликаної фінансово допомогти важкохворим закарпатцям. На кінець року на програму ще залишається 2,5 мільйони гривень. Тож депутати вирішили спростити процедуру надання допомоги. Зокрема, із переліку обов'язків вилучили звіт про використання наданих хворому коштів. На сьогодні пишеться заява на ім'я депутата Закарпатської обласної ради. Після цього депутат до цієї заяви додається ксерокопія паспорта, ідентифікаційного коду і виписка із банку про рахунок. Можна до цього долучити якусь медичну довідку або виписку з історії хвороби. На сьогодні на цій сесії було вилучено пункт про те, що за ці кошти потрібно звітуватися. Ми це зняли, отже депутат обласної ради має квоту до кінця року 40 тисяч гривень і він їх виділить тому, хто напише заяву на його ім'я і після його розгляду. Не менш важливим було питання перерозподілу коштів від перевиконання бюджету за поточний рік. А це, за словами головної обласної ради, близько 13 мільйонів гривень. Із затвердженням відповідних змін до рішення про обласний бюджет на 2016 рік депутати розподілили залишкові кошти на погашення заборгованості із заробітної плати освітянам та медикам краю. Звернулись обласні обранці до Верховної ради та Кабміну щодо внесення змін у проект бюджету України на 2017 рік, а саме в питанні фінансування профтехучилищ. Просимо передбачити у державному бюджеті фінансування профтехосвіти, оскільки планується знову профтехосвіту перевести на в цілому вже повністю на обласний бюджет, і обласний бюджет буде досить складно звести. Не забули депутати і про намагання влади відмінити мораторій на вивіз лісу-кругляка за кордон. Проголосували та направили звернення до Верховної Ради, аби парламентарі не допустили відміни заборони на вивіз необробленої деревини.
Після завершення обласної сесії у фойє Закарпатської облради відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування. Депутатів різних рівнів, керівників міст та районів краю, очільників правоохоронних структур, громадськості привітали зі святом, а найкращим вручили відзнаки за плідну роботу. Урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування відбулися і в Хості. Вітали заразом і військовиків із Днем Збройних сил України. Більше дивіться у сюжеті. День місцевого самоврядування традиційно відзначають 7 грудня. Працівників органів місцевого самоврядування напередодні вітали на Хущині. Тож усім, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє загін народних обранців і хто своєю сумлінною клопіткою працею розвиває народовладдя в державі, висловлювали зі сцени слова подяки та шани. Тож нехай День місцевого самоврядування об'єднає нас у спільному прагненні зробити наші міста, села, селища і всю нашу Україну щасливими і багатими. Вважаю, що пріоритетним напрямком розвитку громадянського суспільства є розширення повноважень. Хочу виразити щиру подяку ветеранам місцевого самоврядування, які віддали багато років служінню і територіальним громадам і внесли значний вклад у розвиток району. Крім того, відзначили і тих, хто причетний до військової служби, адже 6 грудня Україна відзначила День Збройних сил України. Без перебільшення можна сказати, що це дуже почесна і відповідальна місія. Бо ж кому, як не вам, представникам органів місцевого самоврядування на місцях, видно реальні проблеми та шляхи до їх вирішення. І кому, як не вам, представників Збройних сил України, забезпечувати мир і стабільність над нашими головами. Більше 120 осіб із району та міста взяли участь у проведенні АТО на сході нашої держави і стали на захист її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за свою Україну. Низький уклін сім'ям героїв. Винуватців свят відзначили на урочистих зборах обласними, районними, міськими грамотами, подяками та нагородами. Не з пустими руками приїхав у Хуст і підполковник Віталій Погасій. Насамперед передав присутнім вітання та слова вдячності від командування та бійців 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, а також особового складу ремонтно-відновлювального батальйону, де сам є командиром. Згодом виконав почесну місію нагородження тих, хто не стояв свого часу осторонь підтримки військових, місцевих волонтерів. Не обійшлося сьогодні і без святкового концерту. Землю учасникам бойових дій на Сході так і не виділили в Ужгороді. Анонсовані напередодні громадські слухання з обговорення проєкту детального плану території для розміщення індивідуальної малоповерхової житлової забудови для учасників АТО не відбулись. Самі ж військовослужбовці не з'явились на громадські слухання, а тому присутні представники земельної комісії, керівництво міського управління архітектури та містобудування вирішили перенести засідання на 12 грудня. Нагадаю, це перші громадські слухання в обласному центрі щодо виділення 16 гектарів землі для учасників АТО під індивідуальну забудову. Цю земельну ділянку розподілять між 170 військовослужбовцями, кажуть у міській раді. Повний порядок, який ми мали пройти, то вже є заключний етап, тобто громадські слухання. Якщо вони пройдуть у нас без якихось таких критичних зауважень або пропозицій, вже кінцевий результат буде затвердження на виконкомі. Після чого мають право вже надаватися земельні ділянки учасникам АТО. Також в міській раді повідомляють про розробку проєкту на ще одну земельну ділянку на вулиці Сексаганського, де аналогічним чином після громадських обговорень та затвердження сесією учасники АТО матимуть нагоду отримати земельну ділянку для індивідуальної забудови. До редакції М-студіо звернулися жителі села Вільхівські Лази, що на Тячівщині, із земельними питаннями. Люди намагаються довести своє право на наділи в урочищі Поточок, що отримали як пай і роками обробляли, але, виявляється, вони вже у власності інших осіб. Судова тяганина триває роками, і селяни вже втратили довіру у справедливість, тож і запросили журналістів. Подробиці земельних сутичок у сюжеті. Марія Габор, жителька села Вільхівські Лази, розповіла, її мати Василина Шафар обробляла земельний пай площі 1,36 гектара в урочищі Поточок з 1959 року. Коли пішла приватизувати ділянку, наш божий голова, цирик Василь Михайлович, постійно відмовляв. І ми через Тячево, через земельне, зробили всі документи, зйомку, усе, тут у мене є державний акт,
Він став, підписав іншу адресу, що ця земля знаходиться по вулиці Шевченка. І з тих пор ми ходимо вже 5 років по судах, руно судимося, і намір постійно відмовляють. Починаємо розбиратися з документами. Державний акт на право приватної власності на землю виписаний на ділянку площею 0,61 гектара, але не в урочищі Поточок, а у селі Вільхівські Лози на вулиці Шевченка, 30, де проживає пані Марія. А по вулиці Шевченка у мами не є лише 25 соток. А вон 36 соток із воздуха дописав, якої вообще немає. Жінка підтверджує невідповідність фактичного розміру ділянки, заявленому у державному акті, технічною документацією. А наділ в урочищі Поточок так і не приватизували. Пані Марія каже, тодішній сільський голова відмовив. Казав, що сільрада тими ділянками, що в 2000 році, вона не займається. А то займалася сільрада. Він каже, йдіть на Тячево, ми поїдемо в Тячево, у нас із Тячева на сільраду. Ми за тим не займає, то земля пайова, сільрада. І так він нас тігав, ми зробили сей державний акт. Наразі ділянкою в урочищі Поточок володіє зовсім інша людина. Вона ця дістала пай, земельний пай, раніше, ніж Шафар. Це було питання, розглядалося в Тячівському суді, і там справа йшла більше 2 років. Справді, судова тяганина триває роками. Пані Марія намагається довести право на ділянку матері, але віз і нині там. Варто додати, що жінка не заможна, а документи та судові витрати – не дешева справа. Та здаватися жінка не збирається. Подібна історія і у іншої жительки села Вільхівські Лази. Як розпався наш колгосп, отримала сертифікат на пай гектар 26. І якщо я потім звернулася оформляти той пай, гектар 26, у урочищі Поточок, в 99-х роках, я писала з колгоспу заяви, ті заяви писалися на сільську раду, здала пай, коли звернулася, вже моя ділянка оформлена. Не запитав ніхто, ні як, нікуди. Я зверталася теж в суд, суд мені відмовив, так як там оформлено. Пані Надія теж роками судиться, але безрезультатно. Звернулися ми і до діючої влади об'єднаної громади, аби допомогли розібратися людям із земельними питаннями. Зверталися ще десь у 2012-2013 рік. На даний час ця справа знаходиться в суді. Не можу сказати, тому що нема державного акта, де ця ділянка розташована, може вона за межами населеного пункту знаходиться. Якщо за межами населеного пункту, то відповідно вони були в розпорядженні і державних адміністрацій раніше, а зараз в обласній державній адміністрації. Але ви, якщо залишите дані цих громадян, звернення, що там у них є, ми однозначно розглянемо. Варто сподіватися, і Феміда, і очільник об'єднаної територіальної громади допоможуть поставити у земельних сутичках всі крапки над «і». Випробування на міцність. Проїхати без проблем Пряшівською об'їзною можна хіба що на позашляховику. Далекобійники після першої поїздки відмовляються їхати горизвісною дорогою знову, однак іншого вибору у них немає, бо автошлях обласного значення і сполучає із прилеглими районами. Як долають водії вантажівок 2,5 кілометри суцільного бездоріжжя, бачила Анна Товт. Горизвісна Пряшівська об'їзна, дорога обласного значення, ці кілька кілометрів суцільного бездоріжжя – випробовування на міцність і для вантажівок, і для водіїв. В цих гігантських ямах машини ламаються, як тріски. Під час зйомки у вантажівки пана Михайла відлетів бампер. Кому верне за це гроші, щоб урвало? Навіть відремонтувати. Не рік ремонтувати, гроші спишувати, а все на місці. Яма дуже велика, об'їзної немає тут. Там перекрили скочену об'їзну, сюди опустили. Водії розлючені. Замість слів у більшості з них суцільна нецензурна лексика. Туди ще гірші. Туди то ніяк не можуть цього зробити. Колеса прорубаємо, ріжемо всіх потих дорог. Машини не їдуть, а котяться такими ямами. На телефон довіри телеканалу М-студіо зателефонували і далекобійники, які також постраждали від поїздки Пряшівською об'їзною. Я далекобійник, і от коли я маю їхати з КПП Дяково в Київ, а в основному в мене маршрут такий, то мені просто хочеться плакати. Тому що після того, як закрили місто, як закрили проїзд через місто Берегово, доводиться їхати через Виноградово, і, на жаль, на великий жаль, доводиться їхати через ваш кусочок об'їзної.
Це взагалі не то, що на дорогу не схоже. Найчастіше, за словами водіїв, ламається ходова частина, адже фури перевозять вантаж, а ями настільки великі, що їх не можна об'їхати. Ремонтувати це бездоріжжя мала б служба автомобільних доріг в області. Шановний облавтодор, якщо ви отримуєте кошти від нас у вигляді акцизних податків з бензину, акцизних сплат бензину, то, будь ласка, використовуйте ці кошти там, де вони мають бути. Я не вірю, що цей от нещасний 1,5 кілометра не можна зробити. Тож водії наполегливо просять відповідні служби відремонтувати Пряшівську об'їзну. Інакше діятимуть радикально. СБУ викрала канал контрабанди, який кришували закарпатські митники. Як встановили оперативники спецслужби, на митному посту Лужанка окремі працівники закарпатської митниці пропускали автомашини із товарами без митного оформлення та незаконним звільненням від митного контролю. Зокрема, співробітники Служби безпеки повернули на повторний огляд мікроавтобус, що вже пройшов контроль. Під час переогляду правоохоронці виявили понад тонну вантажу – одяг, взуття, аксесуари та запчастини до смартфонів, завезеного в Україну без проходження обов'язкових митних процедур. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Контрабанду вилучили. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження проти посадовців закарпатської митниці. Минулої ночі у Рахівському районі на березі річки Тиса, по якій проходить кордон із Румунією, прикордонники затримали двох місцевих жителів у мокрому одязі та гідрокостюмах. Стражі рубежу відділу ділове Мукачівського загону виявили їх за допомогою приладу нічного бачення. Правопорушників затримали. Вони були одягнені у мокрий одяг поверх гідрокостюмів, жодних документів про собі не мали, але заявили, що вони громадяни України, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. За добу в зоні проведення антитерористичної операції постраждали 6 військових. Про це повідомив речник Міністерства оборони із питань АТО Андрій Лисенко. Загиблих у лавах українських військ не було, але 5 бійців отримали поранення. Луганське – 3 поранених внаслідок обстрілу, Мар'їнка – 1, Світлодарськ – 1. Крім цього, один військовослужбовець під час ворожого обстрілу на передовій отримав контузію, повідомив полковник. За його словами, минула доба відзначила з тим, що бойовики збільшили кількість обстрілів із важкої зброї. Лисенко зазначив, що, очевидно, це було своєрідне привітання противника із Днем українського війська. Про те, скільки закарпатців полягло на сході з початку протистоянь на Донбасі, говорили в обласному центрі під час урочистостей з нагоди Дня Збройних Сил України. Як відзначали найкращих захисників, дивіться у сюжеті. Винесли прапор, виконали гімн України, а далі розпочали урочистості. Грамотами, відзнаками, теплими словами вшанували в Ужгороді річницю створення Збройних сил України. Повна зала тих, хто щодня одягає камуфляжну форму не задля краси. Хто, як не вони, знає, що таке захищати батьківщину. Патріотизм, сміливість та мужність, бажання захищати кожен клаптик своєї землі – це ті якості, які характеризують сьогодні кожного військовослужбовця Збройних сил України. І саме тому воїн-захисник є найбільшою гордістю в сучасному українському суспільстві. А героїзм закарпатців вже давно став легендою не тільки серед українців, а й далеко за кордоном та серед лав нашого противника. 25 років минуло із дня створення Збройних сил України. Колись одне із найпотужніших угрупувань військ у Європі, оснащене сучасними зразками озброєння техніки. Однак час ішов і вже ні для кого не є секретом, що поволі українська армія бідніла. Однак біда об'єднала, і останні роки справи пішли на краще. Є в української армії ще одна секретна та надпотужна зброя – це патріоти. З кожним роком, можна сказати, з кожним днем йде все на покращення. Скажіть, будь ласка, яким він повинен бути справжнім солдатом? В першу чергу він повинен бути патріотом своєї країни, патріотом своєї землі, вірний, відданий. У складі закарпатського гарнізону є потужні підрозділи. Тут служать хлопці, які вміють боронити рідну державу. Але учасники АТО зізнаються, велику роль у розбудові Збройних сил відіграли волонтери. 1,5 року служив на передовій. В місті Авдіївка, Піски, Опатне. Побув, побачив, що і як. Дійсно страшно, дійсно вбивають. Гірка правда. Волонтери допомагали їм, великий уклін, тому що якби не волонтери,
дійсно за третій рік війни війна би наша була проіграна. Під час урочистостей незлим тихим згадали й тих, хто більше не побачить рідного дому, матері та дітей. Тих, хто віддав життя за цілісність України. На жаль, на Закарпатті понад 80 загиблих. Відзнаками посмертно нагородили героїв. Зі сльозами на очах забирали нагороди батьки. Ну що туди? Не вернуться. Ви повинні. Ви це щит. Щит, який біля жовтого. Вам низкий поклон, ребята, щоб ви всі повертались живими і невредимими. Хоча це дуже, дуже трудно. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за Україну, та здоров'я і мужності тим, хто продовжує боротися за наше майбутнє. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Уже 17 років поспіль військовий ліцей-інтернат готує майбутніх захисників вітчизни. Випускники закладу несуть службу у різних військових підрозділах. Про те, як вітали майбутніх військовослужбовців із Днем Збройних Сил України, дивіться далі. Вже традиційно у Мукачівському ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулись урочистості з нагоди 25-ї річниці Збройних Сил України. Урядом нашої держави з кожним роком поступово підвищуються соціальні стандарти військовослужбовців та членів їх сімей, військових пенсіонерів. Ведеться будівництво житлових будинків для військовослужбовців, збільшується обсяг коштів на речове забезпечення військових. За останній час суттєво підвищено грошове забезпечення людей в погонах. Нині українські військові успішно ведуть бойові дії на сході України. Сьогодні у ліцеї навчається майже 100 учнів. Тут виховують майбутніх захисників батьківщини. Цей навчальний заклад фінансується на належному рівні. Усі бюджетні пропозиції від першого дня заснування і до сьогоднішнього дня виконуються в повному обсязі. Ваші діти накормлені, одягнені. Ваші діти мають належні умови навчання і виховання і підготовки їх до майбутньої професії. Підруття нашої майбутньої армії – це ви, шановні ліцеїсти, які в майбутньому вступите до лав Збройних сил України. Привітати майбутніх захисників зі святом прийшли і священнослужителі Мукачівської православної єпархії, представники депутатського корпусу Мукачівської міської ради та ветеран війни, учасник бойових дій, генерал-майор Дьомін. Ліцеїстам присвоїли військові звання. У свою чергу вихованці закладу показали свої досягнення у навчанні, продемонстрували присутнім рукопашні бої. Два, три, чотири. До слова, цього року навчальний заклад проходить атестацію. Востаннє її проходив у 2004 році. На жаль, Україна відзначає День Збройних Сил в той час, коли на Сході і далі триває війна. Цими днями Закарпаття втратило ще одного героя. В Донецьку від кулі снайпера загинув Михайло Покидченко. Вічна пам'ять герою. У стаціонарних відділеннях тер-центрів Закарпаття порушуються права жителів на медичну допомогу. Про це повідомляють монітори омбудсмена за підсумками візитів до стаціонарних відділень Хустського та Іршавського районних територіальних центрів соціального обслуговування населення. У вказаних установах обслуговують людей похилого віку, які потребують стороннього догляду. Насамперед, монітори зазначили, що тут створені хороші побутові умови для проживання літніх людей. Вони забезпечені санітарно-гігієнічними засобами, повноцінним харчуванням і належним доглядом. Проте під час візиту в обох установах було виявлено низку схожих недоліків. Неналежне ведення медичної документації та наявність у медичному кабінеті медикаментів, термін придатності яких закінчився, а це грубе порушення прав літніх людей. Також не проводиться щорічний медичний огляд пацієнтів вузькопрофільними спеціалістами. Записи про лікарські призначення у медичних картках відсутні. У кімнатах недостатнє штучне освітлення. Моніторингова група виявила факти неправомірного отримання персоналом пенсійних коштів окремих підопічних. Деяких не випускають за межі установи, мотивуючи це тим, що вони зловживають алкоголем. В установах не забезпечено доступ до інформації про права людини, відсутні адреси та номери телефонів органів влади для звернень підопічних, книги та скриньки скарг і пропозицій. За результатами моніторингових візитів будуть підготовлені відповідні акти реагування уповноваженого із прав людини.
У Мукачеві п'яного водія, який втікав від поліцейських, зупинило дерево. Вчора екіпаж патрульних помітив автомобіль «Дейво Ланос», що порушив правила дорожнього руху на перехресті вулиць Ілони Зріні та Бергівська. Через гучномовець правоохоронці наказали водію зупинитись, однак чоловік вимогу проігнорував та продовжив рух. Лише на вулиці Парканія громадянин зменшив швидкість, потім різко розпочав рух заднім ходом, намагаючись втекти. Однак, не впоравшись із керуванням, врізався в дерево. Полісмени затримали втікача та одягли на нього кайданки. На чоловіка склали постанову та 4 протоколи, в тому числі за керування у нетверезому стані. Результат освідчення на драгері – 1,4 проміли. Гірськолижний відпочинок цього року на Закарпатті розпочали вчасно, в грудні. Вже у перші дні любителів активного відпочинку вистачає. Облюбували засніжені схили і мої колеги, які готові поділитися своїми враженнями. Туристична привабливість краю кожного року зростає. Туристів стає все більше, адже погодні умови для відпочинку сприятливі. Гірськолижний сезон на Закарпатті цього року розпочався вчасно. На кінець ми дочекалися, що сезон починався, як не странно, в грудні місяці. Останні 5-10 років він починався на Новий рік, після Нового року, і зимовий сезон тривав там недільку, дві, максимум три. На сьогоднішній день ми думаємо, що нас метеорологи не підвели, і буде хороша зима і багато сніжок. На одній із гірськолижних баз Міжгірщини цього року відкрили підйомник на горі Маковиця. Збудували його ще у 2008 році, проте через деякий час роботу припинили. Вирішили вдосконалити та покращити умови перевезення. Висота, на яку можна піднятись, 750 метрів. Довжина витягу – 1000 метрів. Він стояв собі, як говориться, приїдуть, позвонять, піднімуть. Знаєш, не приїхали, не позвонили, не підняли. Зараз він працює кожний день. На питання щодо безпечності канатної дороги запевняють, безпека понад усе, тож її рівень високий. Провіряється кожен рік, провіряється вона і канат, провіряється крісла, знімаються. Спеціальна бригада приїжджає, це воно Франківська, є фірма по цьому, вони все це перевіряють, перевіряють кожен ролик, все перевіряється. А потім дається на МАК на рік. Знову весною знову ми перевіряємо. Для туристів тут добре розвинена інфраструктура, сучасні спускові траси, підйомники. Працюємо і зимою, і влітку. Влітку в нас дуже багато клієнтів, тому що він дуже красивий краєвиди. Всі краєвиди, Боржавські полонини теж звідси видно. Насолодитися красою гір та добре відпочити хочеться багатьом, тому на відсутність відпочиваючих тут не скаржаться. Серед переваг такого відпочинку – краса природи. Природа, тому зима, сніг, сніжки. Горка, лижі. Тому що це природа, так. Да. І ми от скільки, другий чи третій день тут відпочиваємо, це відчуття, це тут треба побувати. Серед недоліків вказують на погані дороги. Люди вже не один раз, вже літом, весною, осінню, ті ж самі люди приїжджають і піднімаються, і любуються краєвидами. І ніколи не тут. А тому краще, як будуть ще дороги у нас, то нам ще гораздо більше буде туристів. Також, звичайно, помічають, що привабливість гірського відпочинку може зменшитись через вирубку лісів. Якщо ви підніметесь на вершину Ямби і кругом подивитесь, то в лісі бачите ліс і такі п'ятна вирубка лісу. Це хочеться плакати. Але ну є такі перспективи, є такі, ліс і повинен рубатися, але я не знаю, чи насаджується. То, що вирубали, питань немає. Якщо одне дерево зрубали, то ж краще б на цьому посадили 2-3, хоча б 5 дерев. Кажуть, що для розвитку гірськолижного відпочинку та для створення найкомфортніших умов докладатимуть всіх можливих зусиль. Тож безпечний, комфортний відпочинок та емоції тут гарантують усім. Закарпаття варте того, аби тут відпочивати. Дружина прем'єр-міністра Угорщини побувала на відкритті садочка у Закарпатському Вишкові, що на Хущині. 6 грудня католицький святий Миколай приніс довгоочікуваний подарунок для жителів селища. Тут офіційно запрацював реконструйований навчально-виховний комплекс імені Ференса Келчії. Заклад розрахований на 100 діток 4 вікових груп. Відкривати його приїхали дружина прем'єр-міністра Угорщини, посол доброї волі Ані Коливаї, чиновники з уряду країни-сусідки, генконсули Угорщини на Закарпатті, керівництво обласного управління освіти та району та інші. Жителі Вишкова вдячні уряду Угорщини за надану фінансову підтримку у реконструкції дитсадка.
Мукачівці відзначили 90-річчя з дня народження відомої закарпатської поетеси. Урочистості відбувалися у дворі, де жила жінка. Усі, хто її знали особисто чи ж знайомі з її творчістю, зібралися, аби згадати про неї. За словами цінителів її віршів, вона пройшла нелегкий життєвий шлях і заслуговує, аби її пам'ятали. На святковій зустрічі побували і наші журналісти, тож деталі уже за мить. Усе, що є прекрасного на світі, із доброти і любові проросло. Це слова Софії Малильо, закарпатської поетеси, яка колись жила у цьому будинку. Сьогодні мешканці багатоповерхівки зібралися, аби згадати про неї, задекламувати її вірші, адже у них пам'ять, кажуть люди. Серед цих людей – друзі Софії Малильо і прихильники її творчості. Згадували вони і про перше знайомство з нею, і про розповіді самої жінки. Кажуть, вона була дивовижним митцем слова. Вона відійшла у вічність. Залишила нам 5 збірок. Таких збірок, розумієте, що коли читаєш її, то просто за серце, за душу бере людину. У 1944 році, коли вона була студенткою, її заарештували і засудили до 10 років каторжних таборів. У 1956-му її звільнили із реабілітацією. Відтак вона викладала французьку мову у школах по усій Україні. Писати почала уже у літньому віці, та прихильники її творчості кажуть, через таку нелегку долю вірші Софії Малильо просочені стражданнями та горем, однак водночас і любов'ю до життя. Відомої поетеси, щирої, мужньої жінки, яка пережила дуже багато складних років, але яка написала дуже багато гарних віршів. Знайомство з нею – це просто подарунок долі. І ми пам'ятаємо про це. Вона була членкиною нашого Союзу Українок. Жителі Софійного двору також посадили деревця калини біля квартири, де колись жила жінка. Дуже добрий, дуже рідний, дуже ласкавий. Кілька місяців тому жінка, що поселилася у квартирі, де колись жила поетеса, вирішила, що про її вірші мають знати усі. Ось таким стінописом вона утеплила свою квартиру. Це не просто стіна, це не просто захід, це звертання до нас усіх, до кожного, щоб ми зрозуміли, що ми можемо створювати своє життя таким, яким ми хочемо. Бо Софія пройшла дуже великі тортури і радянські концтабори, і тим не менш вона залишилася дуже гарною людиною, доброю, щедрою, люблячою. І вона створювала навколо себе простір любові. І ми так вирішили. Тепер навіть у похмуру погоду соняхи нагадують про світло, каже жінка. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 7-й день зими, проте вже завтра у часі ви побачите. Підвищена аварійність, небезпечні дороги, за межею можливостей, жага до життя, талановита молодь, фешн-індустрія. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре!